Девід народився з рідкісним генетичним захворюванням. В нього практично не було імунітету. Хлопчик все життя провів у стерильному міхурі. Все, що потрапляло всередину, ретельно дезінфікували. Світ Девід пізнавав за допомогою скафандру, який для нього спеціально розробили в НАСА. Допомогти йому могла тільки пересадка кісткового мозку. Та після операції хлопець помер від ускладнень. Через 35 років після його смерті сучасна медицина навчилася лікувати синдром хлопчика в міхурі. Наразі вилікувано вже 10 дітей. І трагічна історія Девіда більше ніколи не повториться. Сила духу робить людину непереможною.